наразі сьогодні у нас прем'єра відбувається, яка вистава, яка має назву «Шлях у майбутнє». Назва вистави каже сама за себе. У програмі приймають участь дуже багато тварин дресированих, дуже професійний клоун, заслужений артист України. І поряд з ними працює молодь, яку вони ведуть у це майбутнє. Вони настільки талановиті, що деякі речі вони роблять так, як не роблять професійні артисти.